Хочу подякувати окремо організаторам, нашим гостям. Це фестиваль Ukrainians. Він відбувався на площі філармонії. Я, на жаль, не міг там бути тривалий час, але поспілкувався і побачив, що у нас дійсно багато активних людей в місті, соціально відповідальних громадських організацій, які творять добрі справи. І от, наприклад, наші білоруські друзі, вони робили таке опитування серед чернівчан, в основному маленьких чернівчан. І тут є багато дуже для влади корисних порад, зауваження про проблеми. Є, звісно, такі речі, про які я, напевно, що не зможу зробити як міський голова. Це, напевно, більше до Святого Миколая. Дитина пише, що хоче, щоб мама ніколи не плакала і не сумувала. Багато пишуть, що хочуть, щоб в Україні був мир. Але є і практичні поради, над якими варто задуматися. Наприклад, зробити великий зоопарк з котами. От. І багато інших. Є проблеми, де, наприклад, мешканці пишуть, і це у нас розглядалося, це питання, ми також будемо приділяти йому увагу. Це для людей, які мають поганий зір, робити відповідні в громадських місцях відповідні маркування сходинок для того, щоб їм було зручніше.